Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і у цьому випуску дивіться про таке. У Кременці відкрили центр реабілітації для дітей і молоді з інвалідністю за кошти волонтерів. Єдиний на Тернопільщині перший пілотний проект громадської організації, тому що від держави таких коштів ми ще не отримали. А це все волонтери. Шестеро людей нагородили сьогодні у Тернополі орденом за спасіння життя. Тернопільський благодійний фонд «Карітас» привіз гігієнічні набори пацієнтам обласної лікарні для людей похилого віку та важкохворих. У Міжнародний день людей похилого віку кореспонденти новин поспілкувались із 65-річною тернополянкою, яка пережила онкозахворювання, займається танцями і малює. В онкології мене рятували сільські жінки. Коли мене везли на операцію, вони молилися щиро за мене. У Кременці відкрили центр реабілітації для дітей і молоді з інвалідністю. Це перший пілотний проект громадської організації «Товариство батьків дітей з інвалідністю «Зоря надії». Там будуть проходити реабілітацію майже 200 осіб. Богдана Сарабун розповість більше. Це вулиця Дубенська, 21 у Кременці. У приміщенні за моєю спиною відкрили перший на Тернопільщині реабілітаційний центр для дітей з інвалідністю за кошти волонтерів. О 10:30 урочисто відкрили реабілітаційний центр. Давид Андрущук перерізав стрічку. У нього ДЦП. А я тобі відкрию таємницю, тому що оцей центр існує завдяки тобі. Справді? Та не вже. Справді, справді. Тому що... Мої батьки довгий час виношували таку мрію, що був такий центр не тільки для тебе, але й для усіх діток. За словами керівника товариства батьків дітей з інвалідністю «Зоря надії» Алли Андрущук, над проектом працювали понад 5 років. Тут є 4 кімнати. Тут працюють педагоги, там працює реабілітолог і масажист. І ми хочемо працювати по польській система освіти одночасно, група дітей, з якими будуть займатися кілька фахівців – педагоги, реабілітологи, масажисти, соціальний педагог. Ось в такому комплексі ми будемо працювати. На сьогоднішній день у нас є дві групи діток, самих тяжких. Це приблизно коло 20 дітей, з якими ми вже працюємо. А на протязі літа була фаховець з Німеччини, реабілітолог. 100 дітей, з якими ми працювали в цьому центрі. Єдиний на Тернопільщині перший пілотний проект громадської організації. Це тренажери для проведення реабілітації різних груп м'язів. Їх надали благодійні організації «Погляд» та «Червоний хрест». Є потреби в забезпеченні гуманітарною допомогою дітей і дітей з особливими потребами. Тому маємо вже друзів за кордону, як з Америки, так і з Європи. І вони надають нам допомогу, вантажі, які приходять до нас. І так як для нас прийшло таке обладнання, тому ми звернулися до організації, кому потрібно. І Алла Миколаївна відгукнулася для того, щоб цей тренажер забрати, і там відповідно і медичні ліжка, і там тренажер, який є всередині, стоять. На урочистому відкритті побували представник Червоного Хреста Німеччини Петер Марк і представник Червоного Хреста Польщі Адам Фомаль. Ми познайомилися тут з декількома клініками, санаторієм. І це дуже добре, що ми самі це побачили, які потреби мають люди, щоб там, в Німеччині, якось ми змогли організувати допомогу цим закладам. Разом з Тернопільським центром ЮНЕСКО намагаємося допомагати лікарням і різним осередкам, які тільки є. Намагаємося знайти зв'язки і спонсорів. То є благородна праця, і ми намагаємося то робити. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. Шестеро людей нагородили сьогодні у Тернополі орденом за спасіння життя імені академіка Леоніда Ковальчука. Серед них лікарі та науковці у галузі медицини, волонтери Червоного Хреста з Німеччини, учасник АТО і рятувальник. Шоста церемонія вручення орденів відбулась у Тернопільській університетській лікарні. Ігор Нижник – травматолог з Коломиї. 2 роки був в зоні АТО, добровільно пішов служити до 66-го військово-мобільного госпіталю. Там виконував роботу лікаря різних профілів.
Важко було тільки їхати на фронт. А коли оці роки, що ми пробули на фронті, ми практично працювали на адреналіні. Страху не було, боязні не було. Нам головне було виконувати свою роботу якісно і надати повністю допомогу. За впровадження інноваційних технологій у дитячій хірургії орденом нагородили Петра Русака з Житомира. Своїм найбільшим досягненням вважає введення латероскопії у дитячу хірургію України, методи оперування шляхом проколювання спеціальними інструментами. Це зараз ми всі продвинуті і впроваджуємо нові технології. А в 2000 році ніхто не знав, що таке лапароскопія в дитячій хірургії. Так що ми потихеньку разом з донецькими наставниками, все ж таки з москвичами, шведами, це все вивчали і впроваджували. Орденом нагородили також директора Червоного Хреста міста Баоцин, що в Німеччині, Петера Марка. Ми працюємо вже більше 2 років. В цей період було доставлено більше 30 тонн гуманітарної допомоги. Також вантаж в Шумськ. Латероскопічна стійка – це нове сучасне обладнання для проведення операцій. Цей орден був заснований 3 роки тому і призначений для тих людей, які своєю працею або своїм героїзмом врятували життя багатьох інших людей. Це 6-та церемонія нагородження орденом за спасіння життя у Тернополі. Таку відзнаку вручають двічі на рік – 1 жовтня та 15 березня у дні вшанування пам'яті лікаря та науковця з Тернополя Леоніда Ковальчука. Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини. Працівники Тернопільського благодійного фонду «Карітас» відвідали обласний хоспіс для людей похилого віку та важкохворих. Вони привезли для пацієнтів закладу 28 гігієнічних наборів. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Сьогодні до хоспісу вперше завітали волонтери Тернопільського благодійного фонду «Карітас» з отцем Андрієм Марчуком. Кожного року ми робили, акцентуючи увагу, цей день на наших підопічних стареньких осіб, які є в проєкті «Домашня опіка». Але цього року ми вирішили за спільною співпрацею і за дозволом головного лікаря пана Андрія Паламарчука бути тут, у хоспісі, в Плотечі. Найперше ми хочемо заакцентувати увагу не на наборах, які ми принесли, але ми самі прийшли. Бо важливість є присутність людини біля того, хто є немічний чи кволий. Також ми з собою мали нагоду привезти і набори гігієни, засоби гігієни, які ми роздали кожному, хто тут перебуває в цьому хоспісному закладі. Іван Миколайович Заворотний родом з Новосілки під Гаєцького району. Йому 64 роки, має 2 синів. До хоспісу потрапив 1,5 року тому. Потрапив так, що захворів дітей коло себе. Нема. Один син на півдні Миколаївській області, другий є десь так само. Старший син так, що в Миколаївській області мені допомагає. Матеріально маю на увазі, так нічого не поможе, а матеріально мені. Тому я їм завдячую. Без опіки рідних залишилася і Стефанія Васильівна Піндюр. Їй виповнилося 84. Так нічого, та що ж можна сказати? Добре, ходять, чисто. Та так нічого би було, землю тепер, бо вікна дуже не здали, землю. Головний лікар хоспісу Андрій Паламарчук розповідає, сьогодні заклад дійсно потребує ремонту та реконструкції внутрішніх приміщень. Найбільша потреба сьогодні – це приведення побутових умов перебування наших пацієнтів у стінах нашого закладу, тобто проведення внутрішніх реконструкцій і ремонтів. Перші кроки для цього зроблені минулого року коштами Фонду регіонального розвитку, а також Тернопільської обласної ради здійснено перекриття даху будівлі, що дозволить в подальшому проводити вже власне самі внутрішні роботи і вийти на той належний рівень, який ми вважаємо за потрібне.
Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Перший заступник начальника обласної служби автомобільних доріг Володимир Хемій прокоментував акцію протесту, яка сьогодні відбулась у Теребовлі. Там, за словами учасниці акції Оксани Мулик-Стадник, люди протестували проти асфальтування дороги замість старої бруківки. От наша позиція. Ми робимо повністю нову дорогу, таку, як ми зробили на Львів, таку, як ми зробили на Хмельницькому, на Підволочиську. Їм таке не підходить. Чому не підходить? Не підходить в простому тільки варіанті, тому що вони хочуть бруківку. Ця бруківка, яка зараз існує на сьогоднішній день, вона, по-перше, вона вже не годиться для дороги, магістральної дороги на нинішній час, при нинішній нагрузках. Весь транспорт йде через місто Теребовлю по центральній вулиці. І такий варіант нам не підходить, що ми цю бруківку назад переставляли. Це раз. По-друге, бруківку зараз пізно перекладати, це вже жовтий місяць, це вже зима на носі. Я предложив їм конкретний варіант. Давайте ми зробимо таким варіантом, як ми робимо всі дороги. 800 тих метрів через місто зробимо розмітку, світлофорні об'єкти є. Значить, поновимо пішохідні переходи, треба додати, додавимо, питань нема. Їх такий варіант не влаштовує. Ми на тому розійшлися. Значить, що я зняв такий от полоску бруківки, зняв, значить, я її завтрашнього дня кидаю підрядника, вони її ставлять на місце, забираю техніку і побачимо. Ремонтні роботи проводять на ділянці траси М-19 Доманово, Коваль, Чернівці, Тереблече, яка перетинає центральну вулицю Князя Василька у Теребовлі. Згідно із проєктом реконструкції, 770 метрів дороги, яка була вимощена базальтовою бруківкою, планують замінити асфальтним покриттям товщиною 15 сантиметрів. Зазначу, у суботу теребовлянці теж виходили на акцію протесту. Вона тривала 3 години, повідомив учасник акції Святослав Сапсан. Тоді протестувальники ходили пішохідним переходом, блокуючи рух у напрямку Чорткова. Сьогодні набрав чинності указ президента про осінній призов на строкову військову службу. Заступник військового комісара Тернопільського обласного комісаріату розповів, що призовний період за цим указом збільшили на місяць. Він триватиме 3 місяці від 1 жовтня до 30 грудня. Громадяни призовного віку, яким надійшла повістка з військового комісаріату, зобов'язані з'явитися за викликом військового комісаріату в строк і в день, визначений в повістці. Іншим призовникам, якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, призовники зобов'язані згідно чинного законодавства в 10-денний термін з'явитися до військових комісаріатів за місцем перебування на військовому обліку. Згідно законодавства, призиву підлягають придатні за станом здоров'я призовники віком від 18 до 27 років, які не мають права на відстрочку або звільнення від призиву. Підлягає виклику на засідання районних призовних комісій порядка 21 тисячі осіб. Безпосередньо відправці до військових частин підлягає 550 чоловік. Тобто, врахувавши це, виходить, що відправці підлягає 2,6% від того, що ми викликаємо на призовні комісії. Решта призовникам буде надана відстрочка або будуть звільнені за різних обставин від призиву на строкову військову службу. Сьогодні у Міжнародний день людей похилого віку наша знімальна група поспілкувалась із 65-річною тернополянкою Богданою Габлевич, яка у 2013-му пережила онкозахворювання, пройшла 20 сеансів опромінення. У своїх 65 жінка займається танцями, створює листівки для друзів і малює. 65-річна тернополянка Богдана Габлевич розпочинає свій день з концерту, присвяченому Міжнародному дню людей похилого віку. Для пенсіонерів виступив гуморист Григорій Драпак. Там в Україні вже не така біда. Зараз ви не подумаєте, нас вже навіть дороги ремонтують. Жінка після концерту показує будинок, у якому живе. Йому 113 років. У ньому Богдана Габлевич мешкає разом із мамою Лідією Габлевич, якій 86 років. Богдана Габлевич каже, що на пенсії відкрила у собі нові здібності. Виготовляє листівки для друзів. Цього року почала займатися танцями. Це, наприклад, журналу «Скорпіон знак». Я для людини вибираю все, що для неї добре. Я пишу вітання. Чому мене зацікавило? Ми там танцюємо. Танцюємо будь-які танці, не для того, щоб рухатись, для того, щоб жити. Кожен м'яз, щоб відчувати.
Нас цікавлять різні вчення, індійські, китайські вчення. Нас цікавить Схід, нас цікавить українська культура. Ви сьогодні були, ви бачили, як нам презентують, значить, літературне Тернопілля, що для мене дуже цікаво. Нас, я вже буду говорити про єдність поколінь, бо це також воно переплітається. В єдності поколінь я пізнала туристичну Тернопільщину, замки. Я здивувалася, що наша Тернопільщина така багата. Я до сьогодні цього не знала. В єдності поколінь дуже цікаві люди зустрічаються. Богдана Габлевич показує фотоальбом зі світлинами учнів. 28 років жінка працювала вчителем української мови та літератури в 16-й школі Тернополя. Мої учні завжди були моїми вчителями. Я не можу виділити когось одного із них. Кожен з них досяг своїх висот. Я коли крокую містом Тернополем, я щаслива, що я в своєму місті не одинока. Мене всюди пізнають учні. Чи я опинилася в музеї, чи в бібліотеці, чи на якомусь концерті, чи десь я вирушила в туристичну поїздку, чи десь я просто зайшла до магазину, чи я гуляю парком. Ви розумієте, вчитель – благодатна професія тим, що тебе всі знають. Тебе всі пам'ятають, і ніколи тебе ніхто майже не забуде. У 2013 році Богдана Габлевич пережила онкозахворювання. Жінка каже, що після хвороби почала цінувати кожен прожитий день. Рятувало мене в онкології. В онкології мене рятували сільські жінки. Коли мене везли на операцію, вони молилися щиро за мене. Це був який досвід? Були жінки, які розказували історію своїх життів. І це до деякої міри зупинка своє життя оцінити на фоні інших. Богдана Габлевич каже, вже 8 місяців відвідує соціальну ініціативу «Єднання поколінь», проводить час зі своїми ровесниками. Вона з тих учасниць, яка не залишилася просто сидіти в залі, а почала активно проявляти свою ініціативу, свої якісь бачення і бажання. Окрім того, вона ще й зацікавилася нашим територіальним центром, який є на Лисенка 8, здивована була, що там є такі послуги, і активною стала учасницею як і там, так і в нас. Богдана Габлевич показує світлину, на якій їй 27 років. Вчора у цьому ж капелюшку, що і на фото, вона взяла участь у дефіле «Теплий дотик». Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 20:40. І залишайтеся з нами далі в ефірі «Тема дня».